Топ-3 найсексуальніших українських артистів. Я думаю, ти скажеш, той топ-3 моїх найсексуальніших частини тіла для тебе. Можеш назвати? Це... Руки, о, губи, о, серйозно? Живота. Ти вже сказала? Руки, губи? Губи і животик, де оплески? Дивіться, які губи. Ну. Так. Баба на мене то, каже... чому тримається твоє тіло. Знає? Баба на мене каже козак. О. Це узагальнення цих трьох частин тіла. Ну, козак губастий. Дивися, то що, ні, за губи то таке, а пузо дівчатам подобається, правильно? Так. Всім? Всім? Серйозно? Всім, так. Всім а ну, давайте. Поаплодуйте дівчат, яким подобається, щоб чоловіка було пузо. От бачите? Каже всім. Всім мені всім добре. Подобається. Давайте поаплодуйте ті дівчата, яким більше подобається, щоб чоловіка не було пуза. А, вам про... Давай так, а поаплодуйте... Поаплодуйте, хто ненавидить Дмитровича. Ні, чекайте. А поаплодуйте ті дівчата, яким подобаються чоловіки взагалі. Є тут такі? Бо я так поняв... Може, так, то це не сильно, не ця тема. Ні, може, я так дивлюсь, що зал просто мене не хоче образити, мені здається. Так, так. Типа, ми тебе любимо. Ні, уявимо, що нема, мене нема. Чуваки з пузом. Поаплодуйте, якщо ви за. Чуваки з пузом. Ну, все одно один голос. А ті, хто за те, щоб якийсь більш-менш животик був нормальний, похлопайте. Я не кажу прес, просто. Щоб був живіт, то не так тяжко. У людей зазвичай є, типа. То, типа, ну, присутні. Ну, я маю на увазі той, ну, який не є перепоною для того, щоб бачити все, що нижче пуза. Скажімо так. От. Олег, а деколи можна голову трошки далі? То... Так, да. І пуза бувають більше, ніж в тебе. Точно. Я різні бачив. Чоловік має мати довгу шию, правильно? Да? Так. Знає, такий жираф з великим пузом, знаєш? Тому, ні, такого, ви цей, пузо це не сильна проблема.